Шановні друзі, кожного разу, коли я приїжджаю до свого рідного міста Івано-Франківська, я бачу величезну кількість всіляких змін, які стаються довкола нас. І це, в першу чергу, завдяки команді Руслана Марцінкова, нашого голови. Його команда – це команда талановитих, мудрих, перспективних людей. І в тій команді кандидат в депутати Верховної Ради України Оксана Савчук. Так що підтримуємо її, і все буде в нас добре. До зустрічі! Наше місто, найкраще місто у цілому світі. Наш вибір – Оксана Савчук. Івано-Франківськ – місто майбутнього наших дітей.